Вітаю! Вже під час роботи над попередньою моделлю я почав задумуватись над інтеграцією світлодіодів у масштабні моделі. Проблема в тому, що я мало що розумію в електроніці. Хіба досить базові речі, які під час роботи над цим завданням довелось добряче освіжити та поновити новими знаннями. Спершу планував зробити коло з світлодіодами, які безперервно світять. А згодом ускладнив завдання та почав розбиратись, як змусити світлодіоди блимати. Дана інформація стане у пригоді в різних модельних напрямках, а особливо моделістам-авіаторам. Тому залюбки поділю з вами, як спроектувати віртуальну схему, як зробити прототип електричної схеми без пайки та як все спаяти на плату. А в окремому відео на каналі можете знайти, як інтегрувати ваші напрацювання у масштабну модель. Посилання на відео зі збіркою моделі можете знайти у описі до відео. Не перемикайтесь! Андрій за кадром та дякую, що залишаєтесь зі мною. У цьому відео я не буду сильно залазити в теорію, бо можу наговорити дурниць. Натомість сфокусуюсь на практичній частині. І тут би на екрані мало бути оголошення, що я не електрик та не маю права комусь щось радити, та інформацію з відео не варто сприймати за чисту монету. Пам'ятайте, що робота з електрикою може бути небезпечною для вашого здоров'я та життя. І хоч у цьому відео я працюю з низьковольтним та низькострумним електричним колом, пам'ятайте, що завжди є ризик щось закоротити, перегріти чи спричинити займання чи вибух. Тому дуже рекомендую ознайомлюватись з теорією та дбати за техніку безпеки для власної ж безпеки. Окей, давайте до діла. Якщо все робити правильно, ви можете отримати на виході електричне коло, яке дозволить заживити світлодіоди, які світять постійно, та які мерехтять згідно обраного вами такту, і живитимуться від 6 вольт. Подібний результат ви можете досягнути щонайменше трьома способами. Спаяти схему, використовуючи NPN та PNP транзистори, або використовуючи інтегральну мікросхему таймер 555. Третій варіант – взяти готове рішення, модуль генерації прямокутних імпульсів на основі тої ж мікросхеми 555. Який варіант обрати залежить від вашого часу та бажання розбирати з мікросхемотехнікою. Мені було цікаво щось зробити самому на основі мікросхеми таймера 555 та спробувати розібратись, як будувати електричні кола та взагалі тримати паяльник, бо ні один, ні другий навик у мене не розвинені. Що вам потрібно? Мікросхема NE555, модифікація не дуже грає ролі для вирішення вашого завдання, лиш би були з довгими ножками. Конденсатор на 10 мікрофарад, жменя резисторів різного опору, 220 кОм для завдання інтервалу, 10 кОм для тривалості свідчення і кілька низькоомних резисторів, наприклад 160 або 200 Ом для обмеження струму на самих лампочках. Їх кількість залежить від кількості лампочок. Насправді рекомендую придбати набір з різних резисторів, бо в процесі роботи у вас може виникати потреба в інших числах опору. Само собою, світлодіодні лампочки необхідних кольорів та розмірів. Додатково один діод для захисту мікросхеми 555, і він дозволить струму текти лише в одному напрямку. І також джерело живлення. Ви можете будувати коло з живленням від 5 до 12 вольт. Мій вибір пав на 6 вольт, тому що цю цифру можна отримати, з'єднуючи послідовно дві компактні батарейки CR2032. Виграючи у компактності, доведеться жертвувати довговічністю батарейок. Це базові необхідні компоненти. Додатково можуть знадобитись контейнери для батарейок. Тестер. Він ніколи не буде зайвий та знадобиться не лише для модельних потреб. Якщо би ви хотіли зрозуміти, чи електрика та мікросхеми – це ваше, ви можете скористатись онлайн-сервісами для прототипування. Я натрапив на два, які мені сподобались. Безкоштовний і доволі простий у користуванні Tinkercad та більш серйозний, але разово платний EveryCircuit. Посилання на обидва залишу для вас у описі. Ідентичну схему до тої, що я складаю на столі, можете з легкістю відтворити онлайн та побавитися з її параметрами перед як тим купувати фізичні компоненти. Для початку варто скласти прототип без застосування пайки. Для цього стануть в пригоді дошки для прототипування, які дозволяють поекспериментувати з ідеями та швидко зібрати необхідне електричне коло. Три основні моменти роботи з прототипувальною дошкою. Зверху та знизу у нас є по дві шини. В них всі отвори з'єднані між собою по горизонталі. Це означає, що подаючи напругу на один з контактів, ви її зможете отримати на будь-якому іншому контакті з цієї лінії.
а контакти, що в центрі, об'єднані вертикальними групами по 5. Тобто, подаючи напругу на один з 5 вертикальних контактів, ви можете її отримати на інших 4. Додатково є роздільник, який ідеально підходить для інтеграції мікросхем. Це дозволяє кожній нічці отримувати свій незалежний контакт. Поїхали! Почну з розміщення мікросхеми на прототипувальній дошці. Вона ідеально сідає у посадкові місця. Період мікросхеми має виїмку. Це дозволить вам зрозуміти, де який контакт при подальшому монтажі. Контакт 1. До нього під'єднуємо мінусовий провід. А другий кінець провода до, відповідно, мінусової шини. Контакт 2 об'єднує з 6-м контактом. Контакт 3 відповідає за вихід. Його кидає туди, де будуть споживачі, тобто світлодіоди. Контакт 4 об'єднує з 8-м. Контакт 5 залишаю невикористаним. Тепер додаю конденсатор ємністю 10 мікрофарад, мінусову ножку з'єдную з другим контактом таймера, а на плюс відповідно додаю живлення. Тепер резистори. Резистором з опором 220 кОм з'єдную 7 та 8 контакти. Опір резистора відповідає за інтервал блимання. Ви можете спробувати різні значення для експерименту. Заміна резистора на вище число збільшить інтервал, а резистор з меншим опором дасть, відповідно, швидші пульсації. Резистором з опором 10 кОм з'єднує 6 та 7 контакти. Він відповідає за тривалість свідчення світлодіода. Більший опір – довше світитиме, менший – менше. І останній компонент для налаштування нашої мікросхеми – діод. Він має полярність та його подаю від плюса живлення до 8 контакту схеми. Можна без нього, але в разі неправильного підключення джерела живлення вбереже вашу мікросхему. З мікросхемою завершили, тепер можна перейти до джерела живлення. Я послідовно з'єдную дві батарейки 2032, кожна, коли свіжа, видає понад 3 вольти. Якщо їх з'єднати паралельно, отримуємо все ті ж 3 вольти, але тоді електрична схема пропрацює довше. Бо таким чином збільшилась не напруга, а ємність. Якщо з'єднати послідовно, тоді ми отримуємо в сумі 6 вольт. Але ємність дорівнюватиме ємності одної батарейки. Залишаю послідовне з'єднання, бо для мого кола необхідні 6 вольт, або ж не менше 5 вольт. Світлодіодам в залежності від їх кольору зазвичай необхідна різна напруга, в межах від 2 до 3,7 вольт. Так чи інакше, дивіться на характеристики світлодіодів, які будете використовувати у своїй роботі. В інтернеті є чимало таблиць на цю тему. Інформація з вольтами та міліамперами важлива, щоб зробити електричне коло та зберегти одинакову яскравість світлодіодів. Подасте замалу напругу, світлодіод буде тьмяний. Забагато і ризикуєте його спалити. Для моїх потреб потрібні червоний та зелений для крил, червоний на хребет, ще один червоний на повітрозабірник і білий у хвіст. Зараз білого немає під рукою, тому його тимчасово заміню синім. І додатково мені буде потрібен зелений для підсвітки приборних панелей. Що роблю далі? Під'єдную живлення до нашого прототипу та заміряю, скільки вольт буде подаватись на лампочки. Тепер розраховую, скільки опору мені потрібно включити в схему, щоб не спалити лампочки та забезпечити їх достатнім рівнем струму. Беру напругу, від неї віднімаю фактичне споживання одною лампочкою та ділю на струм, який необхідний світлодіоду для функціонування. Отримане число дорівнює опору, який необхідно включити в наше електричне коло для функціонування одної лампочки. Те саме варто зробити і для лампочок інших кольорів. Підбираю резистори з тих, що маю вдома. Подаю живлення від третього контакту мікросхеми на шину. Чому на цю шину? Тому що усі лампочки з'єднаю між собою паралельно, щоб не було просідань напруги. Від мінуса живлю резистор з необхідним опором. І до резистора під'єдную катод лампочки. Катод – це мінус. А анод лампочки кидаю на плюс. Таким чином я закриваю коло. Подаю живлення і перевіряю, чи все працює. Якщо не працює, перевіряйте, чи правильно під'єднані компоненти та чи нема розриву. Те саме роблю з іншими лампочками.
Чого бракує? Залишилось під'єднати світлодіод, який не повинен блимати. Для цього беру мінус від першого контакту мікросхеми та через резистор подаю на світлодіод, а анод світлодіода подаю на плюс. Перевіряю. Все працює. Для певності можна заміряти напругу на світлодіоді та резисторі, щоб зрозуміти, чи не забагато подаємо. Я переглянув чимало різних відео на цю тему, та найбільш релевантним для мене стало відео автора каналу JetNodix, тому що ця схема проста та контрольована, як для початківця. Ось так виглядає моя схема. Окей, схема працює, тепер можна переходити до перенесення прототипу на текстоліт, щоб усе помістилося в корпусі літака. Паяти я ні разу не вмію, і сьогодні мій перший досвід пайки, коли мені треба з'єднати більше ніж один контакт. Щось паралельно із записом відео. Фактично на текстоліті я повторюю все те саме, що робив на макетній дошці. Лише тут усі контакти, тобто отвори, незалежні між собою, і їх потрібно з'єднувати проводами. Вигляд плати з тильної сторони залишає бажати кращого. Надіюсь, наступні проекти будуть виглядати охайніше. Для зручності на одному кінці плати подав плюс і мінус доживлення, а з іншої сторони вивів провода для під'єднання світлодіодів. Тестую результат і помітний один момент, який гарно ловить камера. Та не очевидний, якщо дивитись на світлодіоди неозброєним оком. По зеленому світлодіоду відчутне просідання, незначна пульсація в такт з іншими світлодіодами. Я насправді це помітив вже значно пізніше після складання літака, коли усі світлодіоди були розподілені по своїх місцях. Спробував розібратись, в чому справа, і виявилось, що все працює добре на повністю заряджених батарейках. На новому прототипі і свіжих батарейках можна помітити зовсім незначні провали напруги, та це не помітно на світлодіоді. Виходить, що на більш розряджених батарейках ці провали напруги стають глибшими. Мені нічого іншого в голову не приходить, як для світлодіодів, які мають постійно світити, будувати окреме електричне коло. Та якщо канал дивляться спеціалісти в даній темі, можливо, знаєте більш правильний вихід ситуації. Можливо, використанням додаткового конденсатора великої ємності чи щось хитріше. Так чи інакше, схема працює на повністю заряджених батарейках. Залишилось приміряти плату і обрізати зайве. Бо місця всередині літака не так то й багато. Це мій перший проект з електричною схемою всередині. Не все пройшло гладко, кілька гуль набив, та результат створює бажаний вау-ефект. Можете переглянути продовження відео зі складанням Eurofighter Typhoon, у якому я інтегровую дану мікросхему, спаюю з мікроскопічними світлодіодами та борюсь з новими граблями з розділу електрики. Надіюсь, дане відео було корисним для вас, та мій досвід допоможе вам обійти ті чи інші граблі. Бережіться, слава Україні!